прибічників Віктора Ющенко майже непомітно. Я пам'ятаю день його інаугурації. Це був єдиний день, коли я собі дозволила повірити всьому, що мені сьогодні розказали. Просто хотіла почуватися щасливим. От. Але вже наступного дня, звичайно, у своїй звичайній робочій формі, я розуміла, що Ющенко ніколи не зможе досягти цього того, що він нам обіцяв. Мама, це не через походні реформи, дійсно, що нам дуже завадили зробити. Ну, походня, це мама каже, що Ющенко спиняє Юлю, а мама, мабуть, буде за Юля. До центрального клубу Верховної Ради України проводить про те, що нового обраного президента України Віктора Ющенка.